згідно з оновленими даними проєкту Deep State, росіяни вже окупували Нову Олексіївку на Донеччині. А в своєму вечірньому зведенні о 20.07 листопада Генштаб Збройних сил України інформував про 140 боєзіткнень на фронті, і що Росія зараз основні наступальні зусилля зосереджує на Курахівському напрямку. Ваша оцінка ситуації по фронту станом на день сьогоднішній, 8 листопада? Ну, бачимо, що Росія на даний момент, при тому, що намагається зберігати тиск на більшості основних ділянок фронту, починаючи від Курського до півдня, але не має можливості концентрувати там великі сили і засоби для досягнення якихось тактично значущих, не говорячи вже про оперативних результатів, тому намагаються дрібними кроками зараз рухатися, концентруючи практично всі зусилля для наступу, які можуть зібрати в східному напрямку. І бачимо, що кілька крайніх днів це саме Курахівський напрямок. Нам вдалося перейти до позиційної оборони зараз в напрямку Покровська. Проте росіяни так само, намагаючись промацати всю ділянку фронту на цих напрямках, шукають слабкі місця і, звичайно, намагаються скористатися тими слабкими місцями для того, щоб сконцентрувати саме там, в місцях, де у них щось виходить, сконцентрувати додаткові сили, засоби, додаткові зусилля і просунутися. Це звична тактика для росіян. З боку українців, звичайно, важливо стабілізувати лінію фронту, важливо на цій лінії фронту закріпитися зараз. І ми розуміємо, це вдалося зараз по більшості напрямків, де Росія з початку 2024 року здійснювала свої наступальні дії. Зараз навіть без великої допомоги з боку природних чинників, з боку погоди, вдається призупиняти протест. Це зовсім ще, як завжди, абсолютно не означає, що це легко і що є можливість розслабитися. Ні, це означає, що ворог перегруповується, він традиційно має можливість маневрувати і змушує до маневрів зараз свої, в тому числі, виснажені сили. Ми бачимо багато ознак того, що ці сили виснажені, проте їх багато. І саме жива сила за підтримки авіації на сьогоднішній день є основним засобом ведення війни з боку Російської Федерації. Про Курщину детальніше хочу поговорити. Forbes написав матеріал, де йдеться про те, що російські морпіхи разом із військовослужбовцями Північної Кореї пішли у наступ в Курській області 7 листопада. Але, за даними статті, російська 810-та бригада морської піхоти з доданими північнокорейцями пішла на цей штурм і зазнала втрат. При цьому видання зазначає про те, що це не єдиний підрозділ, який з додаванням, значить, північнокорейців намагався проводити якісь штурми. Але, можливо, цитата, цей штурм, який був 7 листопада, найбільш був невдалим для росіян. Яка в цілому ситуація складається на Курщині з північно-корейськими військовими? Як ви прокоментуєте реакцію наших західних партнерів стосовно північно-корейських військ? І як ви прокоментуєте заяви Путіна в його промові, значить, на цьому Валдайському форумі, де він не виключив можливість проведення спільних військових навчань Росії та Північної Кореї? Якби ми часто щодня не розглядали тактичні зміни чи просування на фронті, чи то внаслідок наших контратак, контрударів чи операцій по різних ділянках фронту на Курщині, чи то внаслідок російських спроб посунути наші війська, то разом з тим фактом залишається, що понад 3 місяці українці
закріпилися на території Курської області і понад 3 місяці мають можливість на цих ділянках фронту виснажувати росіян, які концентрують туди додаткові сили і засоби, які концентрують довкола Криму суттєву інформаційно-пропагандистську кампанію зі свого боку, в тому числі, звичайно ж, залучаючи північнокорейців як своїх партнерів і співучасників у злочині. Воєнному злочині проти України, то це є фактом. Це суттєвий факт, який руйнує російські скрепи, пов'язані із надійністю, міцністю, захистом, все те, що намагався формувати Путін. І от останній бастіон путінської пропаганди, ми з вами про це вже говорили, коли давно вже не говорять про хліб, про добробут. Останнім бастіоном залишався те, що стосувалося безпеки, то зараз ця безпека руйнується, і руйнується в тому числі завдяки і значною мірою саме Курській операції. Що стосується російсько-північно-корейських змов, то так, ми розуміємо, що два диктаторських режима, звичайно, знаходять між собою спільну мову доволі швидко, надійно, тому що вони взаємопов'язані. І режим Путіна, так само як режим Кім Чен Іна, він залежить від того, наскільки глибоко вони обдурять своє власне населення, наскільки вони матимуть можливість його залякати, в тому числі і раціональними впливами. Наскільки активно буде працювати пропаганда і подібна співпраця для них важлива і в інформаційному плані, і для Путіна, оскільки він уже дожився до того, що пішов з простягнутою рукою до Північної Кореї, просячи у них то озброєння, то зараз живу силу, нагадаю, найдешевшу в світі, живу воєнну силу, згодну класти свої життя за божевільні ідеї, чи то Чучхе свого часу, чи то Путіна зараз. Це вкрай виснажене населення багатодесятилітнім пануванням, от та вже столітнім майже пануванням 70 років, родини Кімів. Це суспільство, звичайно ж, зараз знаходиться в величезній кризі і готове поглиблювати цю кризу, в тому числі за рахунок повної, всеосяжної, необмеженої співпраці з Росією. Ця необмежена співпраця може, звичайно, стосуватися і всіляких навчань, хоча я не думаю, що навчання їм більше допоможуть, ніж безпосередня участь північнокорейців зараз в бойових діях. Ми бачимо, так, вони вже є в цих бойових діях, уже свідчення є об'єктивного порядку. І ці навчання потрібні, звичайно, для того, щоб накал, градус пропаганди підняти і дати цікаві і важливі для російської міжнародної, передусім, пропаганди картинки. Але не більше. Навряд чи вони принесуть якісь додаткові дивіденди. Хоча ми бачимо величезну різницю в підготовці зараз до сучасної війни північнокорейців чи, наприклад, тих самих росіян, які теж далеко не генії військового мистецтва, які так справді проводять, як і на початку 22-го року, інколи вдаються до операцій, які просто межують або й переходять межі божевілля, тобто ризикуючи великої кількості живої сили, техніки, знищуючи, наражаючи на знищення цю живу силу і техніку, але пробуючи в таких смертельних п'яних якихось атаках, штурмах для себе смертельних, знайти щастя, як в руській рулетці. Ну, ми бачимо це і навіть через 3 роки після початку Великої війни, що, звичайно, не свідчить про великий розум. Але ми бачимо, що північнокорейці, які знову ж понад 70 років не брали участь в масштабних бойових діях, їм є і взагалі технологічно відсталими є, і це теж не те, що там медом
підсолодить наші відчуття і уявлення, це сувора реальність закритого північнокорейського суспільства, людей, які не мали доступу до технологій, і, звичайно, не варто очікувати від них, що вони дуже швидко знайдуть можливість працювати з сучасними гаджетами, з сучасними засобами, в тому числі які стосуються безпілотної авіації, то тими, які стосуються аналізу бойової обстановки, обробки інформації, масивів даних, все те, що супроводжує сучасну війну, північнокорейцям треба дуже і дуже вчитися. Ну і звичайно, в тактиці застосування озброєнь, у них озброєння 50-х, 70-х років це основний масив озброєнь, коли-неколи у них щось новіше.